друзі, скучили. Я сподіваюся, мене чутно. Розташував я камеру цікаву. І сьогодні хочу поговорити про процеси, які відбуваються в рамках організації, в рамках організації не тільки як якоїсь організації, а також явища організації боротьби за свої права. Ще зустрічаються радянські люди, які починають мені розказувати, що ти вчиш, ти там щось розказуєш. Приїдь та продемонструй, приїдь та покажи, як треба. Тобто, ви хочете, це я звертаюся до таких людей, щоб американський громадянин Рустам Ташбаєв, який 22 роки, чи вже 23, як поїхав всю країну, живе тут, працює, турбується про свою сім'ю, покинув все, що йому, до речі, не впало з неба, все, що він сам своєю власною працею тут добився, щоб він покинув і влаштовував життя для тих, хто звик нічого корисного. Ключове слово – корисного не робити. Зараз декілька людей або вийшло з організації, або продемонструвало якийсь не дуже дружню поведінку відносно руху. Я хочу поговорити про цих людей як типове явище. Типове явище, і я повторюю, що це абсолютно нормально, що приходять нові люди, а дехто з так званих старих бійців, як Адольф Гітлер називав Альтакампфе, уходять, розочаровуються в чому, щось не так. А це нормальне явище, абсолютно. У нас велика проблема з людським матеріалом в Україні. Людей десятиріччями привчали одне одного ненавидити. А знаєте, я зробив такий крок назад і трошки поменше якби вторгався в будь-які процеси, а більше спостерігав. І я звернув увагу на те, знову, це для мене був в свій час культурний шок, коли я потрапив в Україну після 18 років відсутності. Я звернув увагу на те, як же в українському суспільстві і, до слова, всьому пострадянському людей привчили одне одного ненавидити. На справі, не на словах. На словах єдина Україна, все буде Україна. Я цю сентенцію «все буде Україна» взагалі не розумію, не сприймаю. Що буде Україна? Що таке Україна? Україна така, як сьогодні. Я не хочу, щоб будь-кого таке життя було, або майбутнє, як Україна сьогодні, наприклад. А яка? Якась, заможна Україна, якась гарна Україна. Така Україна тільки в мріях, її немає. Її немає, і я не пам'ятаю, щоб вона колись була. Єдине, що я чув, що деякі західні області України при Австро-Угорському імператорі жили непогано. Оце єдине. Єдине, що люди можуть пам'ятати, що було якесь спокійне, заможнє життя. Але потім почалася Перша світова війна. То що буде Україна? Я не розумію. Отже, люди, про яких я хочу сьогодні поговорити, може це і неправильно, може не варто переходити на персоналі, але я хочу, ці чотири людини, вони настільки різні і вони настільки
демонструють діяльність, яка не приносить ніякої користі, що, я думаю, варто якби на цьому загостритися. Причому четверту людину, я не можу сказати, що вона не корисна, але в неї є деструктивні тенденції на почві віри, релігійності. Тому ім'я цієї людини я називати не буду. Ну, ця людина також заявила про вихід з організації, там, з усього. Отже, перша людина – це Саша Золотухін, який всім вже відомий, да, тим, що він якесь відео там написав, записав, який я поганий. Це перше, що ці люди всі, люди, які не звикли до корисної праці, до корисної діяльності, вони не акцентують свою увагу на процесі. Зверніть на це увагу. Перше, як це сказати, ознака, перша ознака, те, що ці люди ніякої користі не принесуть або не приносять, і на майбутнє взагалі ці, на цих людей, я просто рекомендую майбутнім менеджерам, якщо молодь зараз дивляться, людям, які щось будуть в своєму житті організовувати, на цих людей нема чого покладатися. Тільки ви бачите, що людина починає обговорювати інших людей, все. Це для цієї людини значить пріоритет. Його привчали, що він повинен бути краще за сусідів. Його привчали до цього батьки, його привчали до цього суспільство, ця радянська школа привчала, там може не витикатися, але по-тихому заздрити іншим і все таке. І у цієї людини фікс на особистості. Ця людина ніколи не буде щось казати по справі. Бо він буде казати, яка інша людина погана, як вона всіх колись не туди може веде і щось не так робить. При цьому ці люди нічого здорової якоїсь кращої альтернативи запропонувати не здатні. Чому? Тому що вони думають не про процес, а вони думають про другу людину. Їх цікаве тільки те. От. Саша Золотухін. В чому сміх всієї цієї ситуації з Сашою Золотухіном? Саша Золотухін образився, що його назвали там мусорською підстілкою, да, там якийсь там, ну, мусорським, коротше. Він вважає себе, що він патріот, борець, і ніякий він не мусорський. Ну, вибачте мене, коли ти починаєш викладати на загал, може ти підпив, може ти щось там нюхнув, курнув, там грибів якийсь наївся, ну це не має значення. Якщо ти починаєш в коментах, в соціальних мережах на загал викладати зміст приватної розмови, та ще й з кодованого чату, не звичайного чату, а перейшли на кодований, щоб ніхто не міг бути інкримінований взагалі за такі розмови, ти викладаєш на загал, то хто ти після цього? Ти після цього стукач, зрадник, я не знаю, які слова для цього придумано, да? От. В чому полягала розмова? Я хочу пояснити, якщо кому цікаво. І знаєш, що люди люблять, ну, таємниці в Україні, да? Хто про що розмовляв, хто про що балакав. Так от, Саша Золотухін, який заявляє, що він там щось організовував, а люди його питають, а де друкувалися плакати, якщо ти організовував, да? А де ти взагалі був, чого твоє обличчя ніхто не бачив там, і все таке. От. Ну, то таке, то для таких людей психологіка, воно не має значення. От. Так Саша, він, що він сказав? А, він сказав, що Ташбаєв така кровожерлива тварина, що він шукав найманих вбивць, да? Щоб когось там за себе покарати. І знаєте, от я так слухаю, дивлюсь на цей, ну, дитячий підхід. І тепер я вам розкажу, про що була розмова. Розмова була про те, щоб Сашка, якщо він такий полум'яний патріот, я від нього не чув там півтора роки чи два роки, взагалі не чув. Потім він мені пише, він з'явився
в якомусь азюлі в Європі, де він просив політичного притулку. Я ще здивувався, бо я знав, що він крутився біля ведмідя, біля КМДА постійно, щось там, якесь виконував доручення, якісь зв'язки. Ну, не буду розказувати, бо я не знаю достатньо, але я бачив його, що він навколо цих людей. В Айдарі він проти Мельничука таку боротьбу вів велику. Ну, сподіваюся, що я розказую те, що ну, є насправді, і Саша цим погодиться. А. І він мені пише, і я дізнаюсь від нього в приватній переписці, що він тепер просить політпритулок. І я такий думаю, ну от, якби, коли ти поруч з можновладцями знаходишся, то рано чи пізно ти попадаєш під шестерні цієї машини. Це машина державна, антилюдська, антинародна. Люди, які крутяться біля можновладців і думають, що вони можуть змінити країну, там, якось попливати, натиснути, да, проконтролювати. Це просто екстремально наївні і неосвічені люди, які ніколи не вивчали історію ЧК, НКВС, МГБ, КДБ і всього цього. Бо там все побудовано по тим же самим принципам. Він мені це пише і каже, ну в мене є люди. Він завжди мені якось сказав за якийсь таємничий своїх людей. Ну або бойових побратимів, або хто там в нього. Я не знаю, я ніколи цим не цікавився. І він каже, в мене є люди, якщо що. Ну я йому задаю запитання, бо я займаюся розбудовою організації. І розвідка є дуже важливою складовою. Хто це не розуміє? Я його питаю, Саша, в тебе є свої люди. Чи можеш ти з цих людей організувати ланки? Не бойові, щоб виконувати якісь прям завдання, там, когось там карати, да? А чи можеш ти організувати розвідку? Нам треба з'ясовувати, хто де подівся. Збивць Майдану, це на першому місці. Збивць цієї лісної сотні, дуже багато справжніх садистів і вбивць зараз, хто втік в Росію, а хто ходить серед людей. Ходить по українській землі і насолоджується безкарністю. Я думаю, що нічого нового вам не придумую і не розказую. І я Сашу питаю, конкретно, кажу, нас цікавлять двоє людей. Двоє, які ми знаємо точно, що вони потрапили в поліцію. Вони були міліціонерами, вони мають серйозні підозри в тому, що вони приймали активнішу участь в викраданні людей, вивезенню в ліс. І зараз, сьогодні вони в поліції, в високих чинах ходять. І нам треба було з'ясувати, де саме географічно працюють ці люди. І я Сашку запропонував встановити спостереження за одним з райвідділків Києва. Нічого протизаконного в цьому, якщо хтось не знає, немає. Це називається громадський контроль. Ми підозрюємо людей в тому, що вони є вбивцями, садистами, катами, злочинцями в погонах. І якщо державна система не здатна виявити, видалити з рядів поліції та покарати вбивць та катів, значить це повинен робити народ України. Чи я не прав чому? Чи народ України не є джерелом влади в цій країні? Це я запропонував Сашку. Що я чую від людини, яка серйозна, дорослий такий патріот? Він каже, я знаю, що до твого викрадення якесь там відношення має Терещук. Терещук займав один, не знаю, чи зараз займає, займав один з там високих постів поліції, міліції, а потім поліції Києва. Я кажу, а чого ти мені саме зараз про це кажеш? Вже пройшло там, я не знаю, 2 чи 3 роки. Ну, не можна було до цього казати, не можна. Я такий ще думаю, а, так в Європу як втік, то вже ти можеш казати. А чомусь там ти нічого мені не казав. Це людина, яка потім в коментах написала, що вона рятувала мені життя. Да. Ти там
Вони до тебе дзвонили, Саша, тебе питали. А якщо ті, хто мене вкрав і тортури мені робив, тобі дзвонили, то в мене тоді інше питання до тебе. Розумієш логіку? Ну от. І він мені каже, я знаю, це Тарищук, він все організував, все. Ну я якби байдуже до цього відношусь. Чому? Тому що я знаю, що там багато хто що організовував. Я на сьогоднішній день знаю досить багато про процес фізичного знищення політичних опонентів України. Ну, так що мене це не здивувало, нічого. І далі Саша мені пропонує. В мене є люди, знову його загадкові люди, і вони попіклуються, якщо тобі треба. Я кажу, що ти маєш на увазі? Ну, якщо треба когось зачистити, оце він мені пише таке. Ну, слава Богу, в кодованому чаті. Я такий, Саша, кажу, нам це зараз не треба. У нас стоять другі задачі. Він такий, а він ще на своїй хвилі, він такий, ну, знаєш, тільки це не безкоштовно. Це буде коштувати. Якусь суму він мені почав називати. Мені так стало це смішно. Я йому кажу, Саша, ти переплутав, з ким ти спілкуєшся. Я так і написав, ти плутаєш, з ким ти спілкуєшся, і ти не розумієш, що ми за група людей. Ми нічого за гроші робити не збираємося. І нікому, якимсь найманим пивцям, чи хто там, супермени якісь, чи хто завгодно, платити гроші за якісь акції насильства ми не збираємося. Ми ідейні люди. Наша задача не просто когось там взяти тихенечко, вивезти в ліс та вбити, бо тоді ми від них нічим відрізнятися не будемо. Наша задача розбудувати в Україні сучасне правове суспільство. Такими методами воно не будується. Може бути насилля, так. Може бути покарання, так. Але це так не робиться. І твоїх оці кліозочні діла, в мене є люди, да, і там гроші, вони там щось роблять, нікого не цікавить. Ось в чому була розмова. На цьому розмова закінчилась. Сьогодні Саша розказує, що Ташбаєв в нього хотів наняти якихось людей, щоб покарати Тарищука. Пан Тарищук, ви там спокійно їжте яблука, як Юра Заболотній про вас казав, да, що ви, може, яблуко жуєте і дивитеся. Вас карати буде не Ташбаєв, не супермени Сашка Золотухіна. Вас, якщо ви винні, вашу справу буде розглядати Народна прокуратура, Конституційно-кримінальна комісія, і рішення по вашій долі подальші буде виносити Український народний трибунал. Це в гіршому випадку, я вам кажу, да? Це гірше, що з вами може статися. А там вони вирішать, що з вами робити. Маєте, якщо ви маєте відношення до вбивств українських громадян, тоді, ну, я вам не заздрю, скажімо так. От і все. Це Саша Золотухін. От такі персонажі є патріотами, борцями за якісь права, за якісь свободи. Я хочу звернути увагу на рівень наївності цих людей. Це дитячі ці балачки. В мене є люди, дай гроші, і от вони там когось приб'ють, поб'ють там, чи щось зроблять. Це перше. Друге, рівень відсутності самовитримки, дисципліни. Я не знаю, якийсь навичок конспірації елементарних? Нічого. У цієї людини, яка є таким полум'яним борцом, да? Немає. Діяльність цієї людини, в мене які висновки можуть бути? Діяльність цієї людини є безрезультатною, тому що ця людина не направлена. Її, якби, думки на інших людей, а не на процес, а не на організацію чогось такого, що є більше, ніж ти. Цього цієї людини немає, тому, ну, висновки в мене такі. Вони суб'єктивні, вони мої особисті, я можу помилятися. Це по Саші Золотухіну. Далі у нас є персонаж, якого я особисто знайшов в Харкові. Серед російськомовних українців йому дуже важко українську мову розмовляти. Він ніяк навіть
не міг звикнути, що треба казати український, а не український, там мова чи ще щось. Але в нього була, якби він боровся за свої права, його звільнили з Збройних сил у званні майора, як він вважає якось несправедливо. Він дуже багато по всім інстанціям, з всіми судами, з всіми прокурорами, з ким там. 3-4 роки він боровся. Зовуть його Олексій Старовєров. І ця людина зараз теж розказує, який поганий Конгрес, який поганий Рустам Ташбаєв, як Ташбаєв вкрав якісь гроші. На цьому ми зупинимося теж детально. І багато чого іншого. Чого пан Олексій Старовєров не розказує? Він розказує, як я тут кричав і психував, і навіть їхати далі не міг, бо я мав справу з таким совком репаним, що це просто кошмар. Він, по-перше, не мав грошей, щоб поїхати на конгрес. Щоб приймати участь в конгресі, він грошей не мав. Але він за моїм завданням розробляв поправки та доповнення до кримінального та кримінального процесуального кодексу. І це виглядало так. Він напише, я перечитаю, кажу йому все це переправити, все це повикидати. Він знову переписує. І так ми зробили 2-3 рази і став законопроект, який вже побачили, почули люди на конгресі, а потім і всій Україні, всьому світу. Повторюю. Складав цей документ Олексій Старовєров під моїм, якби, наглядом, якщо можна так сказати. От. Олексій сьогодні розказує, скільки грошей приблизно було зібрано на конгрес, і якісь там суми, щось там таке, незрозуміло, людям нічого ніхто не давав, Ташбаєв лапу на все наклав, ще щось і так далі, і тому подібне. Пан Олексій Старовєров при цьому абсолютно чогось не розказує, де він зупинявся в Чехії. І при цьому він не розказує, хто саме оплатив йому, щоб він там залишався разом з іншими людьми. Всі ці люди, в них не було грошей. В них були гроші лише доїхати до конгресу. Щоб доїхати до конгресу, треба було 700 гривень з Львову на автобусі і по Україні з Харкова добратися до Львову. Я не знаю, скільки грошей це коштує. Ви знаєте краще за мене. Оце все, що у пана Старовєрова вдалося йому своєї військової пенсії в 1600 гривень, чи скільки, зібрати. Пан Олексій перебував 3 доби, він щось їв, він щось пив, йому було оплачено готель, і йому допомогли з тим, щоб повернутися назад додому. Все це він отримав з каси від Рустама Ташбаєва. Я не розумію, яким чином людина, яка за чужі гроші поїхала там і там перебувала, розказує потім всім, який є брехло і крадун Рустам Ташбаєв, який цій людині оплатив готель, там їжу, ще щось. Оце для мене, ну, якби, чи це по Геббельсу вже, чим більше цинічна брехня, тим більше в неї вірять, чи як це, я вже не розумію просто. Ну це ж треба до цього, це ж мозок дійшов до цього. До речі, всі, хто виходять з організації, наприклад, і я з людиною прощаюся, я завжди дякую. Я завжди прощаюся цивілізовано, я ніколи не кажу, сам ти підар, да? У мене такого нема, я кажу, слухай, ну, у Старовєрова було конкретно, що в нього були замашки якісь проросійські. І мене попереджали люди, мені щось там писали. Ну, я робив таку, якби, поправку на те, що люди можуть заздрити. У людей можуть бути якісь старі конфлікти з цією людиною, ще щось. Тому я, як я завжди кажу, знаєте, да, час усе розставить на свої місця. І так воно і сталося. Старовєров в публікації, яка була останньою краплею моєго конкретно, моєї терплячки, він ці публікації опублікував
інфографіку, яку я точно знаю, зроблено в Санкт-Петербурзі, де українець, росіянин, такий друзі, у кожного значки такий з прапором там цієї іншої держави. І вони такі друзі, а це все олігархи там між собою, а взагалі народи брати. Ну вибачте, я не знаю, що там олігархи, але народи брати, коли беруть з Владивостока там чи щити якоїсь, їдуть добровільно, їх ніхто не тягне, беруть зброю в руки і йдуть вбивати своїх братів, то це не брати, це я не знаю що, розумієте? От, і коли я це побачив, і старовіров конгресмен це запустив, я сказав: Олексій, тебе попереджали не раз за твої совковські замашки, за твої back to USSR замашки, да, може ти в Радянському Союзі хочеш мешкати, чи ще що. Ну вибач, Україна, яку бачимо ми, з цим нічого спільного немає. Тому я тобі дякую за твій внесок, за твою діяльність, але на цьому, вибач, наші шляхи розходяться. І я знаю, що ти мені будеш багато писати чого, пояснювати щось там, тому я тебе блокую, чесно так йому написав, я тебе блокую одразу, і я всім запропоную тебе заблокувати. Пройшов деякий час, тижні 2-3, Старовєров спробував повернутися в організацію через тих людей, знаєте, треба своїх людей мати, да, оця ментальність. Через тих, скажіть Ташбаєву, скажіть Рустаму, щось там йому скажіть. Ну люди мені щось казали, я кажу: хлопці, дівчата, ну не треба. Ця сторінка перевернута, ми йдемо далі. Що ви мене турбуєте з приводу цієї особи? Його попереджали, і я на нього свого особистого часу, і грошей, і чого завгодно витратив купу. Не він працює по 14 годин на добу і мене утримує, а я працюю по 14 годин на добу і його утримую. Ось чому. Давайте не будемо плутати ці береги, чи як це сказати. Розумієте? Бо деякі люди, вони настільки, знаєте, це малим дітям, вони забувають, що шматок хліба їм на стіл кладуть батьки, да? Що одежу їм тягають, щоб вони голі не ходили, батьки. І вони забувають, і починають там права качати, батьків звинувачувати там у всіх гріхах і всьому, і своїх власних навдачах. Знову, про що ми кажемо? Про наївність, дитячу наївність якусь. От. Пан Олексій побачив, що назад його брати ніхто не збирається, що цей косяк йому вже ніхто не пробачить, це була остання крапля. І що? На що йде діяльність людини? На те, щоб розказати, який поганий конгрес, який поганий Ташбаєв, як там все, не знаю, підстроєно. А він почав, людина, яка чітко знала, з якою ділився всіми-всіми планами, яка чітко знала, в які строки розбудовується Конституційно-кримінальна комісія, яка є там Народною прокуратурою, да? В які строки розбудовується Український народний трибунал, це не справа одного дня і не одного тижня. А з людським матеріалом, який ми маємо, може не одного місяця. Розумієте? Він починає буквально через місяць після того, як це все сталося, розказувати: дивіться, це все фейк, ніяких покарань нема, ніхто нікого не карає, такий, знаєте, ну, на цих попкорнщиків вже, хто попкорн набрався, а коли вже буде покарання? А кого ви першого повісите? А кого ви так? Я так читаю цих людей, думаю, ну нічого собі. Влаштувалися ви як добре, ви на дивані, в безпеці, будете грумкати попкорном, а хтось там повинен іти ризикувати своїм життям для вашого кращого майбутнього. Ви бачите, яка зручна позиція. І позиція ця в покері, до речі, називається verbal free roll. Це коли людина каже: ой, та все, мене побили тут, я тут все, я програю з цими картами. І він відкриває карти, а в нього карти сильніші. І якщо б вони були слабіші, то він був би герой, бо він прав, він передбачав це, він передчував це. А коли в нього карти сильніші, і він загрібає ці тисячі доларів з столу, то, як кажуть американці, who cares? Кому яка різниця вже після цього, як справа зроблена, правильно? О. І оці всі попкорнщики, вони сидять, і в них
безпрограшна позиція. Не хочу казати слово, за яке мене можуть забанити на Фейсбуці. Воно починається на букву Х, да? Але не з трьох букв, а більше. Зрозуміло, да? Це такі хитро зроблені так звані етнічні українці, які люблять займати позицію безпрограшну. Або там мені щось на халяву перепаде, а якщо там не впаде, то це залишиться, розумієте? І оце вони сидять, і вони вважають, що вони мають моральне право обговорювати людей, які стають з дивана, виходять з своєї зони комфорту, ризикують своїм здоров'ям, свободою, життям, якщо хто це не розуміє. Бо ми маємо справу з тиранією, ми маємо справу з дуже небезпечним і дуже некрасивим продовженням Радянського Союзу. Цей Радянський Союз тепер олігархічний. Він не просто партократичний, він ще й олігархічний. В них тепер є абсолютно, коли у комуністів хоч якась була управа там когось на кого, тут управи ніякої нема. Бо за гроші вони купляють собі будь-яку індулєнцію, будь-яке прощення, будь-яку безкарність. І наша ідея, і наша задача повернути це в цивілізоване поле, де немає безкарності лише тому, що в тебе більше грошей. Немає безкарності. Безкарність не існує. Будь-хто, хто порушив закон, спросіть Пола Манафорта, спитайте там ще деякі, які отримують пожиттєві строки у в'язниці, наприклад, ті же Сполучених Штатів. От такий кадр. Далі. Ще один товариш у нас з діаспори, з Франції, Саша Сау. Всі його бачили на конгресі. Приємна молода людина, виглядає нормально, переймається загальною справою, серце болить за Україну і все таке. І Саша мені здався дивним трошки. І Саша претендував на посаду команду в Європі. Наша контррозвідка, яку Саша вам розкаже, що її не існує. Саша зараз, що Саша робить? Саша розказує, що всі тажбаються з мене, повидаляйтесь. Мене він заблокував, я був в шоці, я сам навіть не очікував, я слово кривого про людину не сказав. Тажбаються, повидаляйтесь. І він ходить і розказує, що все знову робиться не так. Всі розумні, всі знають, як робиться. Золотухін знає, як робиться. Цей Старовєров знає, як робиться. Цей Саша Саук, його не справжнє прізвище, знає, як робиться, але чомусь за всі ці роки нічого не зроблено. От я оцей парадокс іду, намагаюся зрозуміти. Мої американські мізки це не влазить, якби. От. І він розказує, що нічого не існує, ніякої таємної екзекюта не існує, ніякої розвідки не існує, ніякої там... УНА не існує. Йому люди кажуть, слухай, ми тут, приїжджай, чого ти там сидиш? Приїжджай в Україну, подивися, як це формується, як люди збираються, зустрічаються, обговорюють якісь ідеї. Ні-ні-ні, це все не існує, це все якась незрозуміла діяльність, но при цьому він пропонує, давайте всі напишемо мені, хто готовий скинутися по 10 гривень, і ми будемо одне одному допомагати. І я волонтер, я завжди з волонтерами, я продовжу волонтерити. Моє відношення до не волонтюризму, а волонтеризму, чи як це правильно назвати, на якому? На п'ятому році війні? Хлопці, дівчата, ну досить же, да, колядувати і жити за рахунок інших людей. Ну яке може бути волонтерство на п'ятому році війни? На п'ятому році війни повинно бути або знесення корупційного уряду, який не виконує свої завдання по забезпеченню Збройних сил України, да? Або щось інше. Но коли в Чикаго людина підходить до мене і дає мені пачку грамот, почетна грамота, благодарність, там вся ця таке совок, такий репет, ну тризуб стоїть замість там серпа і молота, ну совок. І він мені каже, ось ми скільки вже передали. Я кажу, ну я так співчуваю, так з повагою питаю, а це коли ви передали, у 14-15 році? Він каже, ні-ні, це ми ось
Три місяці тому передали. Там фуру цілу чогось. Я кажу, куди? Збройним силам? Вони кажуть, да. А я кажу, а, то ви спонсоруєте корупцію. Він на мене так витрачився. Я кажу, а ви що, не розумієте? Де? Чому ви не передаєте в американську армію? Скажіть, чому? Тому що це заборонено. Тому що там все розраховано, скільки чого, кожний цент, і все йде, куди воно повинно йти. А чого ви на п'ятому році війни? Я розумію, на початку, да, була отмазка. Була отмазка, армію розкрали, армії немає. Я розумію. Ну на п'ятому році війни, то вибачте мені, то як вам не зробити того Богдана за 7 тисяч доларів, а не втюхати вам, народу України? Бо це за держбюджетні кошти, тобто за ваші податки, не втюхнете за 32 тисячі доларів. Це по даним журналістів New York Times. Це не те, що я придумав. Як вам це не втюхати, якщо ви, ну, так себе поводите? Та ми людей рятуємо, та без нашої допомоги. Я кажу, ну, розумієте, без вашої допомоги, може, нарешті люди відкрили би очі та почали би рота відкривати, та якийсь вили, якісь сокири, якісь смолоскипи вже не для апаратів, а вже піти і навколо вили цього. Вони жирні такі, ці всі держслужбовці, подивіться на них. Вони ж 200 метрів пробіжуть, в них інфаркт буде. Вони всі отакі, вони сидять і жруть цю українську смачну їжу, і цю горілку п'ють, і сидять, і вирішують ваші долі. А ви тут, кажу, навіть Чикаго пхнете. Працюйте по дві роботи, щоб те, що вони вкрали, скомпенсувати. Де ваш розум? Ця людина потім ходила там і казала, як ви з цим негідником спілкуєтесь? Негідник — це я, значить. Бо я щось сказав таке, що воно в його світогляд не вставляється. А. І всі ці люди знають, як треба. Але чомусь нічого не виходить в них. Ніяк. Треба розібратися, так? Да? Це було по Сауку. Так, Саук у нас, коротше, я поняв, що він волонтер професійний. І одна сім'я, яка теж була на конгресі, вони звернулися до нього за допомогою. Він сказав, приїжджайте в Францію, тут все потурбуємося. І потім люди мені відписали своїми враженнями. Ці враження якби не буду ділитися, але вони негативні, я одразу кажу. І контррозвідка, якої не існує, перевіряла його біографію. Біографія героїчна. І начебто воював, і там десь приймав участь, і там з палаючої хати дітей на руках виносив, і все робив він. От. Но є декілька моментів, які перевірили, і він явно про них промовчав. Він явно про них промовчав. І це сталося давно, це ще, може, 3 місяці тому, чи по гарячим ще слідам після конгресу. І постало питання, що з ним робити, бо не зрозуміло, чи він засланий, да? Вашу мову говорю, да? Я не дуже великий прихильник всіх цих теорій, конспірації, да? Глобальних заколотів, але, ну і масонських лож, ви зрозуміли, да? Але щось почало настиковуватися. І було, згідно процедури, два виходи. Або обличчя йому сказати, що слухай, ти тут не сказав, не те, що набрехав, але явно нічого в своїй детальній автобіографії, яку повинна давати людина, яка претендує на командну посаду, ти явно не сказав. Або його конфронт, тобто в обличчя, да? І подивитися на його реакцію. Або зробити вигляд, що ми нічого не знаємо, і навіть призначити його на посаду, при цьому не даючи йому якихось серйозних, не те, що повноважень, а не даючи йому будь-якої інформації, за котрою його могли в нашу організацію заслати, прислати, або він сам, може, там грає в якихось шпионів. Зрозуміло, да? Я прийняв друге рішення, і цю людину було назначено на пост. Перед цим вже почались якийсь, він почав, ну, таку істерику дівчачу. Він почав, чого нічого не робиться, чого? Я кажу, слухай, ну за тебе ж ніхто робити не буде. От ти отримуєш посаду і починай там в Європі центральній гуртувати людей, підбирати кадри, да?
треба благодійництвом займатися, треба тим-тим-тим, це тобі, будь ласка, всі повноваження від імені організації, ти допоможеш не від свого імені, а від імені організації щось казати, да? От, і вперед, бо ніхто тобі не буде призначати когось, присилати, знаєте, як прислали з центру, такого не буде нічого, ти на місці, ми всі так працюємо, кожен на місці робить свою справу, то що може. Перед цим я його спитав, а ти взагалі, от ти претензії зараз маєш, що нічого не робиться, все, ти мені казав, що ти в Центральній Європі, там все, знаєш, все в тебе схвачено. Будь ласка, прозвітуйся за 2 місяці після конгресу, що ти зробив. І от людина ріки сліз там лила, ріки слів цих, це вербальний онанізм, цим все ніяк кончить не міг. Але слово, жодного слова звіту він мені не надав. Він не сказав, що я знайшов хоч одну людину, призначу я там, наприклад, займатися фінансами. Я жодну людину, яку я поставив командувати благодійницьким корпусом в Центральній Європі, жодного слова такого. Я на це звернув увагу одразу. Я такий, ага, такий начебто освічений, досвідчений, розумний, але не звітується, повністю уникає цього топіка. Добре, призначаємо, отримуй. Ти командир, займайся. Командував він, командував. Командував. Проходить ще місяць-два і докомандувався до того, що знову він все лишає, він виходить, він кидає, все робиться не так. І знову я спитав одне питання. Будь ласка, прозвітуйся, що ти зробив? Що ти зробив, щоб я зрозумів, де ти зупинився і що тобі не дозволило розправити свої крила, продемонструвати всі свої таланти та здібності? І жодного слова я від цієї людини не почув. Розумієте? І сьогодні ця людина розказує, що нічого немає. Ну, Саша Саук, ти мене забанив, ти відео може не побачиш, тут тобі люди скажуть, чи там в YouTube зальють. Саша, тебе контррозвідка вичислила давно. Я не знаю, чи ти справді засланий, чи ти просто аферист, який кричить всім, давайте скинемося по 10 гривень, одне одному будемо допомагати, і за цей рахунок мешкай. Я бажаю людям, які тобі довіряють, щоб вони мали можливість та сміливість питати в тебе лише одне запитання. За який кошт ти мешкаєш в Франції? За який кошт? Франція – країна не дешева, до речі, не дешева. Я думаю, дорожче, ніж те, як я тут живу. Тут можна дешевше жити, ніж в Франції. За який кошт ти там існуєш? Розкажи своїм прихильникам. Мені не треба розказувати, мені з тобою все зрозуміло. Ну, і четверта людина, ім'я якої я не буду називати, це людина сугубо релігійна. І ця людина, в якийсь момент, я так розумію, що кришу зірвало. Ти мене побачиш, ти мене почуєш, я тобі в обличчя це скажу, якщо треба. З усією повагою до тебе, я поважаю цю людину. Але кришу зірвало на релігійній почві. І людина почала мене попереджувати, що руху настане гаплик, якщо підуть безбожники, якщо підуть язичники. Я вчора заповнював еміграційні документи на мою дорогеньку і на нашу доньку, яка, до речі, дуже нас радує. Ми отримали вчора з школи такого листа, який переклали вони з англійського, також українською. І навіть пішли, подивилися там десь в Вікіпедії, що половина населення України розмовляє російською і навіть російською. І там вони писали, яка Олесінька у нас старанна, як вона намагається мову англійську вивчити, і як вона по історії, саме високий в неї там оцінка за тест, по історії, вона дуже любить історію, все таке. Ну, радість батькам. Я вчора сидів, на них заповнював. Це я тобі розказую особисто, і плюс її аудиторії. Я заповнював імміграційні документи. І я дуже добре пам'ятаю всі питання. Чи ти когось там викрадав, чи ти тортури, чи ти вбивав, чи ти когось, ну, проституцією цією займався, да, там, чи ти наркотиками, чи людей переправляв нелегально. Всі ці питання також. 2 питання їх цікаве. Чи був ти членом комуністичної партії, бо за це тебе можна позбавити громадянства, і чи був ти членом нацистської партії.
От. І там, друже, я побачив одне питання, яке раніше автоматично якось проскальзувало в мене. Ну це роки назад було, да? Я вже забув, коли я це робив. Але я робив це цей раз для своєї дорогенької, і там написано. Уважно слухай. Чи був ти задіяний в актах релігійної нетерпимості, займаючи державну посаду в будь-якій країні? Що таке релігійна нетерпимість, друже? Це нетерпимість до язичників, безбожників, тобто атеїстів, так? Чи ще когось, друже? І я, і ти кажеш за республіканські цінності. А ти знаєш республіканські цінності американські? А вони полягають в свободі особистості насамперед. І вони, і релігійна свобода, свобода совісті так звана, вона є одним з головніших принципів республіканців і республіканської партії Сполучених Штатів Америки. І якщо ти в той політиці розуміння і взаємотерплячості, яку я пропагую, не побачив цього, а ти бачиш, що понапхано, ти сказав, руху вже понапхано усіляки. Так ці усіляки так звані, це і є Україна. Це і є українська нація, це і є українське населення. Там усіляки, і інших релігій люди, і так звані безбожники. Одна з найбільш корисних осіб, яка допомагала дуже сильно в організації Конгресу, під час роботи Конгресу, я не буду називати ім'я, але я думаю, що вона себе впізнає, і я дякую цій особі. В якийсь момент виникло питання, що треба привезти на Конгрес Біблію українською мовою, яку ті, хто вірить, будуть класти руку і клястися. Свідки, свідки злочинів, да? З боку державних служб будуть клястися, казати одну тільки правду, нічого крім правди. Біблію ці ми знайти не могли, ми думали, що в Україні треба знайти. І я звернувся до цієї особи. І вона мені відповіла чесно і спокійно. Я є атеїсткою, в мене немає Біблії. На жаль, я вам допомогти з цим питанням не можу. І тоді ти, друже, я до тебе звернувся. І ти сказав, я привезу штату Вашингтон в Чехію, в Прагу, Біблію українською мовою. І ти це зробив. Ну нічого в цьому страшного немає, що хтось вірить, а хтось ніколи не вірив. А хтось зневірився. А хтось вважає, що треба повернутися до істоків трипільської культури. І може, це нав'язана релігія, це свобода совісті, це свобода. Друже, це свобода. А ти продемонстрував релігійну нетерпимість до цих людей. Ти порушив те, що Божий Син, що я вірю, що така людина була, і по Назарету, і по всім цим містам ходила і розказувала людям те, що він пропагував терплячість, розуміння та любов. Ти так цього, незважаючи на всю свою релігійність, на жаль, цей момент якось пропустив. Мені дуже шкода. Я тебе поважаю, я вважаю, ти помиляєшся, і ти заявив про те, що ти виходиш з руху саме за цих причин. Друже, знайди любов до своїх співвітчизників у себе в серці. Бо причин ненавидити можна знайти мільйон. І цей мільйон причин – це легкий вибір. Саме поневолювачі української нації використовували для того, щоб привчити людей ненавидити одне одного. Подивись, ти мешкаєш в американському суспільстві, подивись на цю любов одне до одного. Не на словах. На словах вони будуть ходити, індивідуалісти такі, що капець. Але на справі в них любов одне до одного. І це робить з них не американське населення, а американську
нації. І якщо ти хочеш розбудувати, створити, відновити, я не знаю, українську націю, тобі треба почати з себе. Незважаючи на всі твої плюси, на все риси характеру, за які я тебе поважаю, і принциповість, і все. Але не можна лише свою суб'єктивну думку вважати за золотий стандарт. Я свою суб'єктивну думку людини, яка просто ходила в своєму сутті і бачила світ своїми очами, не вважаю золотим стандартом. Тому я проти принципу фюрерства. Тому я сказав, що ми створюємо рух, де від одного Ташбайова, чи одного Заболотнього, чи одного Старовєрова, чи ще когось, нічого залежати не буде. Це повинна бути могутня, назрівша давним-давно ідея, а люди будуть приходити і уходити. І це нормально. І це процес відсіювання справжньої української інтелектуальної еліти. Прошу не плутати з людьми, в яких є по 3 диплома про вищу освіту. Це не є ознакою елітності, як дехто думає. Ось що я хотів сьогодні сказати, про що поговорити. І коли мене питають, чи є в мене до будь-кого з цих людей якась от неприязнь, ненависть, знаєте, злість, в мене злість повинна бути, я їм повірив, я їх пригрів під своїм крилом, а вони отак от. Ні, цього абсолютно нема. Я прекрасно розумію, з ким я маю справу. Я прекрасно розумію всі ці недоліки, на жаль, суспільства і людей особисті. В мене теж є недоліки, в нас вони всіх є. Ми переможемо. Знаєте чому? Не тому, що наша ідея якась нова. Вона не нова, вона давно назріла, і всі про це говорять. Ми переможемо тому, що ми знайдемо і вже знайшли методологію об'єднання людей навколо кінечної цілі, фінальної цілі. Нам треба прийти до фінішу. Якщо треба, ми будемо одне одного нести до цього фінішу. Хто не може іти. Але ми це зробимо. Ми це зробимо. Бо нас привчали одне одного ненавидити. Нас привчали одне одного постійно нищівну критику цинічно робити. Нас привчали ображатися одне на одного. Нас привчали одне про одного розказувати якийсь бруд. Ми навчимося. І ми створимо атмосферу, де цього не буде. І тоді все у нас вийде. Незважаючи на те, що хтось більш релігійний, а хтось менш. Незважаючи на те, що в когось більше превалює російська мова над українською, а в кого ні. Незважаючи на те, що в кого дитячі якісь ідеї, наняти якийсь там, я не знаю, вбивць і цим встановити справедливість або зробити щось правильне. Це не є правильно, повторюю. Я дякую всім за увагу. Я вибачаюся, якщо хтось задавав питання, я на них не відповів, бо я за кермом, чесно кажучи, не можу їх читати. Одне мені вдалося прочитати. Людина питала, як називається наш рух. Ну, хтось називає себе ташбаївцями. Колись хтось, ну я вважаю, я не ставлю себе поруч з цією людиною в жодному разі. Це мій герой, один з героїв, яких я поважаю, хоча можу навіть критикувати за деякі речі. Хтось називав себе бандерівцями, хтось називав себе мельниківцями, правильно? Люди гуртуються навколо, я так розумію, автора ідеї. Ну, рух може називатися, я думаю, як завгодно. Рух здорового глузду може бути. Я думаю, що так. І я вам всім бажаю сьогодні прожити дуже, дуже гарний вечір. Цінуйте те, що маєте. Роздивіться навколо. Багато речей, як свою сім'ю, своїх близьких, да, своїх діточок, своїх братів, сестер, побратимів. Ви сприймаєте, що це я заслужив це мати? Ні, ні. Все це можна втратити. В один момент цінуйте, поважайте думку
одне одного. Завжди думайте про те, що ви не ходили в зуті цієї людини. Ви її або його очами світ не бачили. То хто ви, щоб засуджувати? Хто ви, щоб... Я не знаю. Ну, Ісус вчив саме цим речам, я думаю. От, якщо ви християнин, я є християнином, хоча мій батько мусульманин, а маму можна назвати дуже сміливо атеїсткою, комсомолкою, там все таке, активісткою, коротше, спортсменкою, розумієте? Не робіть нічого фанатизму, цініть те, що маєте, і у нас все вийде. Може не одразу, може повільно, може ці вибори дадуть нам трамплін. А якщо вони не дадуть нам трамплін, не треба. Не треба зневірюватися, а треба думати про те, що тоді у нас є, Бог тоді нам дає, шанс нам дає, або Всесвіт нам дає, хто в що вірить, нам дає тоді шанс ще 5 років розбудувати таку організацію, за яку підуть усі, за яку скажуть, слухайте, оці люди кажуть та роблять, оці люди моє власне життя змінять на краще чим? Тим, що вони мені дадуть шанси зробити самому. І вони побудують державу, яка не буде мені заважати бути особистістю, вірити в те, що я хочу вірити, захищати себе, захищати свою сім'ю. І ця держава захистить те, що я не можу захистити. Отаку державу я бачу, отаку державу бачать мої однодумці, і ми до цього прийдемо. Але спочатку ми вимоємо цей двигун від того піску, який туди насипали люди, яких привчили ненавидити одне одного. Пробачайте всім. І я хочу, щоб вороги дуже добре розуміли, що наша лагідна посмішка не означає, що ми не закінчимо еру безкарності. Лагідна посмішка, кредит довіри не означає, це не є ознаками якогось лоховства чергового, да? Або екстремально наївних людей, які дозволять знущатися над собою далі. Цього не буде. Може швидше, може трошки довше, але цього не буде, і ми до цього всі прийдемо. Я дякую вам за увагу. Я дуже радий, що у вас все гарно, що у вас є можливість підключитися до інтернету, дивитися ітери. І я зараз їду в зону, де вже немає зв'язку. Вже пішли гори. Знаходжусь зараз в штаті Техас і працюю. Чого і вам бажаю, працювати на благо себе, благо своєї країни, на благо суспільства. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.